Повідомлення про замінування понад 10 об'єктів надійшло вчора у Миколаєві. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. І ми починаємо. Після повідомлення про повторне мінування лікарень, яке надійшло від аноніма о 16:57, евакуацію на об'єктах почали проводити повторно. Зокрема, в дитячій міській лікарні номер 2, яку в день 18 червня перевірили однією з перших. На території Миколаївської лікарні номер 3 автомобіль з рятувальниками Державної служби надзвичайних ситуацій прибув об 11:30. Також на територію закладу заїхала карета швидкої допомоги. Рятувальники розпочали підключення до гідранту. Головний лікар Олександр Чеботарьов каже, евакуюватимуть персонал та пацієнтів частково. Деяких безпечне місце всередині лікарні. Приблизно чергова зміна разом зі всім персоналом – це близько 120 людей. Близько 250 людей буде пацієнтів, що самостійно пересуваються. Відповідно, 50-60 людей буде лежачих, котрі потребують перевезення в безпечне місце. Ось такі наші плани. Це згідно з інструкціями, які ми маємо. У 12:45 співробітники лікарні розпочали евакуацію. Лежав під капельницем, сказали, що заміновано. Прийшлося виходити з здання. Тепер чекаємо на вулиці, коли це все закриється, і повернемося назад, далі лікуватися. Звісно, трошки нехорошо це, що зроблено так, тому що багато людей, що некоторі можуть лежати під операцією, це дуже погано. Наталя Новіцька перебуває в лікарні 3 тижні. На евакуацію не нарікає. Говорить, пацієнти виходили без паніки, в супроводі персоналу все було злагоджено та швидко. Кожна людина має бути готовою до цього на роботах, в школах, в садках, щоб всіх цьому навчали, що робити, куди йти, щоб не було паніки ніколи. Це ж скільки людей задіяли, скільки їх відволікається від професійної роботи. І оце йти та шукай, незрозуміло що. Але все ж попереджений, захищений. І ще б мені хотілося сказати всім людям, в таких ситуаціях необхідно вміти надавати першу домедичну допомогу, щоб були обачні та не поспішали. Надійшло повідомлення про замінування і обласної дитячої лікарні. Розповідати нічого. Сказали звільнити територію лікарні, тому що нібито замінували будівлю. Все. Понад 400 пацієнтів разом з персоналом близько години знаходились в парковій зоні лікарні. Сьогодні зранку поступила інформація про замінування. Служби були тут, і вибухотехніки, і пожежні, і поліція. Ну, практично всі служби ось. Протягом 45 хвилин служби оглянули практично кожен куток лікарні. Ось нічого не виявили. Станом на 14-ту годину перевірили 6 об'єктів. Предметів, що могли загрожувати життю та безпеці громадян, не виявили. Правоохоронці обстежували дитячі лікарняні заклади. Це обласна дитяча лікарня, лікарня по вулиці Рюміна, потім же онкодиспансер, офтальмологічна лікарня, а також лікарня швидкої медичної допомоги. Правоохоронці провели часткову евакуацію людей, персонал, весь персонал, а хворих – ті, хто зміг якось пересуватися. Тобто ті хворі, які зараз перебували на операції, їх не евакуйовували. Правоохоронці посилено працюють над встановленням особи, яка надає це повідомлення до поліції. Катерина Балєєва, Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Перевірки вчора тривали на 11 об'єктах. Про це телефоном розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасименя. Сьогодні заходи проводились на 11 об'єктах – по лікарнях, пологових будинках. Було прийнято рішення в проведенні евакуації хворих в межах лікарні. Було евакуйовано близько 4,5 тисяч хворих, 4480 людей і більш ніж 1900 персоналу. Проводили перевірку, але ніде нічого не було виявлено. І в 13:30 дали команду, так як за попередньою інформацією вибух був запланований на 13-ту годину, то в 13:30 пацієнтів заводили назад до лікарень. В 16:57 надійшов повторний дзвінок про те, що знову лікарні заміновані. І знову такі дії проводяться повторно?
Так, по протоколу ми не маємо права не виводити людей з замінованої споруди. Медична допомога хворим надавалась безперервно, говорить Юрій Багрянцев. Щодо цієї події, медична допомога надавалась безперервно. Особливо мається на увазі ургентний случай, випадки, де потрібна негайна медична допомога, не переривались. Медики працювали згідно вказівок Міністерства надзвичайних справ та Національної поліції. Проводилась евакуація пацієнтів, які знаходились на лікуванні в стаціонарі, які могли самі пересуватись. Пацієнтів оперативне втручання, планове оперативне втручання були безперервні, реанімаційні дії проводилися вчасно. Правоохоронці закінчили перевірку об'єктів близько 20-ї. Про це повідомили на офіційному сайті Нацполіції. Повідомлення про замінування виявилось хибним. Поки в мене все, я передаю слово ведучим ранкового шоу. Побачимось о 8-й. Не перемикайтесь.